Азербайджан заявив про загибель 5 своїх солдатів у Нагірному Карабаху. У повідомленні Міністерства оборони йдеться, що військові загинули в результаті масштабної провокації з боку вірменських збройних сил. Їхні тіла домовились вивезти з поля бою за посередництва ОБСЄ і Комітету Червоного Хреста. Проте вірмени домовленість порушили, виставивши неприйнятні умови. За інформацією місцевих ЗМІ, напередодні обидві сторони конфлікту підтягнули до лінії розмежування важку техніку і звинувачують одне одного в обстрілах та ескалації напруження.